Розділ 41. ПРО ТЕ як королева обідала І ЩО вона робила по обіді. Коли Пантагрюель та його друзі пообідали, їх повели до іншої зали, де сиділа королева квінтесенція. Оточена придворними, вона просіювала, провіювала і пропускала свій час крізь гарне решето, сплетене з білих і блакитних шовкових ниток. Потім Королева і її почет танцювали. З ласки і високого дозволу її величності мандрівники пішли оглядати палац, і таких там надивилися чудес, що й досі кожного на згадку про них поймає священний трепет і невимовне захоплення. Придворні сказали, що королева робить тільки те, що ніхто інший в світі робити не і зціляє тільки тих недужих яких ніхто інший в світі зцілити не годен, а всякі інші недуги зціляють вони їх помічники. Незабаром мандрівники побачили на власні очі це. Якийсь молодик бив недужого на водянку у живіт двосічною сокирою дев'ять разів, і той після такого лікування вмить одужав. Другий молодик лікував гарячку. Він прив'язав до пояса недужого з лівого боку лисячий хвіст і гарячки як не було. Третій зцілив подагрика, наказав йому розплющити очі і закрити рота. Четвертий, їй богу, правда, вибавив дев'ять чоловік однедуги святого Франциска. І знаєте як? Він скасував усі їхні борги. І кожному повісив на шию торбинку з десятьма тисячами золотих. П'ятий, як сказали мандрівникам, лікував не і сухоти тим, що постригав недужих ученців всього лиш на три місяці, і ті одужували. Шостий повертав молодість жінкам. Вони стояли біля нього двома шеренгами. З одного боку старі баби хирляві скарлючені, зморшкуваті, беззубі, підсліпуваті, з другого. Молоді красуні, стрункі, як тополі. Оглянувши палац, Пантагрюель та його друзі подалися гуляти по острову. І тут вони теж набачилися див. Якийсь ентелехіянин за допомогою чудернацької машини викидав із вікон будинки. В такий спосіб пояснили мандрівникам він їх провітрює. На ринковому майдані. Гурт молодиків розтирав чорним ефіопом животи денцями кошиків, і ефіопи враз білішали. На березі кілька ентелехіян орали пісок плугом, запряженим трьома лисицями в одному ярмі. Інші товкли в мармуровій ступі пемзу, добували з неї воду і змінювали її склад. Були й такі, що стригли ослів. І настригали з них купу густої, довгої, тонкої вовни, і такі, що з терну збирали виноград, а з будяків смокви, і такі, що ловили неводами вітер, а разом із ним величезних раків, і такі, що довбнями лупцювали ковбаси, а деякі ентелехіяни із нічого творили щось велике, а потім обертали це велике на ніщо. Хто краяв вогонь ножем, хто носив решетом воду, який статечний добродій бігав по квітнику і вимірював довжину стрибків бліх, приказуючи, що від цього діла буває велика користь і у війні, і в управлінні державою. При цьому він згадував Сократа, першого філософа, що спустив філософію з небес на землю, і з забави перетворив її в потрібну. І зискову справу. Доброді повторював, що Арістофан твердив Сократ, половину того часу, який він присвячував науці, робив не що інше, як вимірював довжину блошиних стрибків. На високій вежі мандрівники побачили двох озброєних рицарів. Придворні сказали, що ці рицарі пильнують місяць від вовків. Пентагрюель та його друзі ходили по острову, пороззявлявши роти і широко розплющивши очі, аж поки зійшла вечірня зоря. Тоді як знову. Королева це помітила і мовила до пантегрюеля, Бачу я, що ви, і супутники ваші, вражені тим, що відкрилося вашим очам на моєму острові, вас злякала навіть більше приголомшила, новизна досліду, незвичайність того, що чинили, як діяли мої підданці. а про те, як легко діяти і чинити саме так, судити ви негодні. У людей, звичайно, дослідження якогось явища не сполучається з ясністю і певністю уявлень. Та прошу ласкаво, опануйте себе, проженіть страх, і дивіться на все, дослухайтеся до всього, що іще ви тут побачите і почуєте. Споглядайте, дослухайтеся, міркуйте, і вас врешті осяє примудра благодать, і ви побачите те, про що досі. Ні гадки, ні уявлення не мали. Ось вам свідчення моєї до вас ласки та пошани до цієї цікавості, яку я читаю в очах ваших. Я посвячую вас у абстрактори. Це дуже високе звання. Адже абстрактори добувачі квінтесенції. Ущасливлені високою милістю її величності. Пантерюель та його друзі уклінно подякували королеві. Потім їх запросили до вечері і посадовили за довгі столи, накриті пригарними скатертинами. Королева Квінтесенція вечеряла самою лише амброзією, і пила самий лише нектар. Зате дам, кавалерів і мандрівників пригощали такими стравами, яких вони ніде й ніколи не куштували. Що вже смачні, що вже вишукані, що вже рідкісні, що вже дорогі. На саму лиш згадку язика хочеться проковтнути. А під кінець вечері, коли вже всі донес хочу наїлися і напилися, на стіл поставили велетенську таріль. Чого тільки не було в тій тарелі? Юшки, паштети, смаженина з козлятини, і свинини, з телятини, шинка, солонина. Пироги, сири, салати, креми, драглі, тістечка, ягоди, фрукти. Та ніхто вже не міг проковтнути ані шматочка, тільки пасли очима всю цю смакоту. А на дні тарелі під стравами лежали карти, бабки, шахи, чашечки з золотими монетами для тих, кому захочеться пограти. Після вечері почався препишний бал турнір. Оце було видовище. Підлогу у великій залі заслали килимом, на якому були виткані жовті й білі клітини. Потім до зали увійшли учасники балу турніру юнаки і юнки. Було їх шістнадцятеро, вісім німф, убраних так, як пращури наші змальовували убрання почту богині Діани, король, королева. Два баштових дозорці, два рицарі і два лучники. Одіжна всіх була із золотої парчі. Слідом за ними увійшли іще таких самих юнаків і юнок, вбраних в срібну парчу. Шістнадцять фігуру золотій парчі і шістнадцять фігуру срібній поставали на свої місця, і почався шаховий турнір, який водночас був і балом. З одного краю килима стояли музики вбрані в жовто-гарячий шовк, з другого краю музики вбрані у білий шовк. Їх було шістнадцять. Грали вони на різних інструментах. Деякі з інструментів були досить незвичайні, навіть химерні. Захоплива була картина Ігра в шахи і бал заразом. Під звуки чарівної музики. Юнаки і юнки переходили з клітини в клітину, заткували, наступали, збочували ліворуч, праворуч. Головною їхньою метою було обложити короля противника. Коли королю було вже нікуди тікати, він здавався, себто програвав. Однак усі підданці короля жертвували собою задля нього, під звуки музики золоті та срібні войовники і войовниці брали одне одного в полон. Захопивши бранця, переможець кланявся йому, плескав по правій руці, бранець покидав бойовисько, а переможець ставав на його місце. Тільки короля в полон не брали, а опустившись перед ним на ліве коліно, казали «Добрий день». Після цього гра кінчалася і починалися танці. Всі танцювали дуже гарно і напрочуд граційно. Мандрівникам показали. Три бали турніри. Перший і другий закінчилися перемогою срібних, третій перемогою золотих. Панта та його друзі були в безмежному захваті від того, що побачили. Вони відчували неземну насолоду, їм здавалося, ніби вони в раю. І музика була схожа на Райську, на диво милозвучна. Коли після третього турніру почалися танці, Королева квінтесенція непомітно зникла. Розділ 42. ПРО ТЕ як пан Тагрюель побував на острові Сандалій і що він там побачив. Через два дні мандрівники причалили до острова Сандалій і зійшли на берег. Король острова Беній Третій гостинно їх зустрів, запросив до трапези, а потім повів показати новий монастир. Беній третій сказав, що він заснував і збудував цей монастир для братів співунів. Так назвав він ченців, що жили в монастирі, бо добре співали і виводили такі рулади і трелі, що можна було заслухатися. Водячи мандрівників по монастирю, Біній третій розповідав про ченців, а мандрівники дивилися і слухали Співуни носили сандалії, здорові, круглі, як озера, чи ставки. Бороди вони голили, а на головах своїх вищипували волосся від тімені аж до потилиці, обличчя затуляли каптурами. А потилиці відкривали. На поясах носили бритви, які гострили двічі на день і тричі на ніч. Ходили то задом, то передом, кому як зручніше. Прокинувшись рано вранці, вони взували один одного в чоботи з острогами, чіпляли на ніс окуляри і знову лягали спати. Опівдні починали бити дзвони, а дзвони в цьому монастирі були особливі. Геть усі і церковні, годинникові і трапезні, підбиті найм'якішим пухом. Закалатала правили лисячі хвости. Почувши дзвони, брати співуни просинались, скидали чоботи, взували сандалії, сідали під церквою і позіхали, змагаючись між собою, хто найширше роззявить рота і найгучніше позіхне. Це був їхній сніданок. Потім вони ставали вервечкою і повільним урочистим походом прямували до трапезної. Співун, який очолював похід, ніс корогву із зображенням фортуни, другий ніс корогву із зображенням доброчесності і кропило з Меркурієвою водою. Він безупину махав кропилом і мов би, підстьобував чинця з корогвою фортуною. І до чиченці співали і тільки не ротами, а вухами. Їм вторувало колотання дзвонів. Ці звуки зливались в незвичайну мелодію, яка пестила слух. В Брати, ось що. В неділю кров'янку, ліверну ковбасу, маленькі ковбаски, телятинку, перепілок, свинячу печінку, у понеділок горох із салом, у вівторок хліб, коржі, пироги, печиво, в середу баранячі, телячі, борсучі голови, в четвер різні юшки й гірчицю, у п'ятницю недостиглу горобину, у суботу обгризали і обсмоктували кістки. По обіді вони читали, точніше. Виспівували молитви, приправляючи їх роладами і трелями. Решту часу. Вони чекали страшного суду і робили ось що. В неділю лупцювали один одного, в понеділок ляскали один одного по носі, у вівторок дряпали один одного, в середу забивали один одному баки, в четвер колупали один одного в носі, у п'ятницю лоскотали один одного під пахвами, у суботу шмагали один одного батогами. Коли вони з ласки настоятеля йшли кудись у справі. Чи просто собі погуляти, то їм під загрозою тортур заборонялося їсти рибу і м'ясо, щоб миряни бачили, які співуни святі, благочесні, снотливі і несхитні, ну справжні слуги божі. Ввечері вони знову скидали сандалії, взувалися в чоботи з острогами, чіпляли на носи окуляри і лягали спати. Опівночі до них заходив сандалисько. Вони прокидалися. І починали гострити бритви. Мандрівники дивилися на співунів і слухали розповідь про них з неабиякою цікавістю, а браджан та панург аж дух затамували. Потім панург підійшов до одного співуна худого, мов копчений біс, і смикнув його за рукав, показавши на епістемона. Співунчику, кажи лишень хто цей чоловік, чи не схожий він на еретика? Схожий. То що, треба його спалити? Треба. Живцем? Живцем. І що з ним буде? Помре. Певно, він тебе розгнівив? Розгнівив. Хто ж він, по-твоєму? Дурень. Дурень чи божевільний? Ще гірше. На що б ти хотів його обернути? На попіл. Ти вже кого-небудь палив? Багатьох. «Вони теж були еритики? Не такі. «І ще будеш когось палити? А як же? А може, когось помилуєш? Нікого. Усіх палитимеш, усіх до одного. Ой, ну навіщо ото Баляндраси правити з таким йолопом? вигукнув епістемон. Було би з ким? Та ні, бесіда цікава, сказав панурк. Ви заважили, як коротко стисло, і упевнено він відповідає. Дарма язиком не меле. Мабуть, він із тих, що одну вишеньку, на троє ділять. Ручуся, що він от баранячої лопатки хіба що двічі вкусить, докинув панур, а скварти вина хіба що раз сьорбне. Ви ж тільки гляньте, який він захарчований. Ні, цей співун мені подобається. Я б залюбки забрав його з собою і привів. Розділ 43. Про те як Пантагрюель побував у Атласній країні, якою правив поголос. Відчаливши від острова Сандалій, мандрівники спокійно пливли кілька днів, аж поки Лоцман сповістив, що бачить попереду острів. Пантагрюель звелів пристати до нього. На цьому острові була дивовижна країна. Називалася вона Атласною. Дерева, кущі, трави були і шовку та оксамиту. Листя з дерев не опадало ніколи, квіти теж ніколи не відцвітали. Мандрівники здибали тут багато звірів і птахів, дуже схожих на звірів і птахів їхньої рідної Франції. Але звірі ті були із тканих килимів. Вони нічого не їли і не кусалися, птахи не співали. Побачили мандрівники дванадцять слонів. Слони сиділи за столом і мовчки трапезували, геть чисто, як свіці отці в трапезній. Це були слони вчені, слони музики, слони філософи, слони танцюристи, слони штукарі. Потім вони побачили носорога і двох єдинорогів. Єдиноріг тварина незвичайна, тілом вона подібна до коня, голову має оленячу, ноги слонячі, хвіст кабанячий. А на лобі в неї росте довгий чорний ріг. А ще вони побачили золоте руно, що його здобув Ясон, і Хамелеона, який жив самим тільки повітрям, і трьох гідр, у кожної було сім голів, і чотирнадцять феніксів, і шкуру золотого осла, якого співав Апулей, і триста десять велиців, і сатирів, і гарпій, і пантер, і зубрів, і пегасів, і бізонів, і грифів. І рибку прилипку, яка може зупинити великий корабель, і сфінксів, і шакалів, і ментихорів, напрочуд химерних тварин, тулуб лев'ячий, обличчя і вуха людські, шерсть руда на хвості жало, жалять вони, як скорпіони, а голос ніжний і милозвучний. Бачили катабланів. звіріці малі. Проте голова в них величезна, а очі такі отруйні, що від їхнього погляду все живе вмить конає. А потім мандрівники побачили Середземне море. Воно розтопилося, і Пантегрюель та його друзі уздріли Тритона, який який у величезну мушлю. Трохи далі вони побачили Арістотеля з ліхтарем у руці. Він сидів, замислившись, і щось записував. Позад нього юрмилися інші великі філософи та мудреці, серед них Овідій, Геліодор, Леонід. Усіх не злічити. Коли вони оглянули Атласну країну, пан Тагрюель сказав Очі мої ситі, а живіт голодний. Треба пошукати якоїсь їжі. І вони подалися шукати їжу. Зненацька до них долинув якийсь дивний шум, так наче недалечко гуркотів млин або жінки вибивали на річці білизну. Вони пішли на шум і невдовзі побачили горбатого дідугана напрочуд приткого. Звали цього дідугана Поголос. Рот у нього був по самісінькі вуха, а в роті тліпалося аж сім язиків, і кожен, розрізаний на сім частин, всіма цими язиками поголос розмовляв водночас, різними мовами і говірками. На всій його голові і на всьому тілі росли вуха, очі в нього не бачили, і він не міг ходити ногами. Поголоса оточував величезний натовп. Всі дивилися йому в рот і ловили кожне його слово, а він казав всяку всячину. Всі, хто слухав поголоса, за кілька годин набиралися такого розуму, що заходжувались міркувати і судити про наймудріші в світі речі, щоб осягнути, хоч дещицю якоїсь із цих речей, не вистачило б цілого людського життя. Вони розводилися про єгипетські піраміди, про трох про Вавілон, про пігмеїв, про канібалів, про нечисту силу і ще казна про що. І про все тільки зі слів дідуга на Поголоса. В натовпі стояли і великі письменники, і філософи, і мудреці. Пантаґрюель упізнав Геродота, Плінія, Страбона. Папу, Пія другого, Венеційця, Марко Поло. Сховавшись за величезним килимом, вони писали захопливі книжки і все зі слів дідуга поголоса. За іншим килимом Оксамитовим, вигаптуваними листками м'яти, вони побачили чималий гурт студентів. Пан Тагруель спитав, хто вони такі і що тут роблять. Студенти відповіли, що вчаться на свідків. Що на цьому ремеслі знаються вже непогано, а коли вернуться додому, то будуть жити чесною, свідоцькою працею, свідчити на користь тих, хто їм більше заплатить. І все зі слів дідугана поголоса. Розділ 44. Про ТЕ як пан Таґрюель побував у країні ліхтарії. Три дні мандрівники тихо пливли спокійним морем, а на четвертий рано вранці побачили вдалині країну ліхтарію. Підпливаючи до неї, вони завважили, що над морем літають вогники. Вони подумали, що то вогни язики риби. Такі є і у Франції. Вони світяться вечорами у тій порі, коли колоситься ячмінь. Але лоцман сказав, що то дозорні вогні, які освітлюють вхід у гавань. У гавані на високій вежі висів величезний ліхтар. Пантеґруель сказав, що це ліхтар ла -Рошелі. Помітивши мандрівників, він радісно засяяв, і ще було там багато інших ліхтарів вони заливали гавань ясним світлом. До королівського палацу мандрівників проводжали маякові вогні. Пантагрюель повідав, що вони, мандрівники, прибули до ліхтарі з тим, аби попросити в королеви такий ліхтар, який освітлював би шлях до оракула божественної пляшки Бакбук. Маякові вогні відповіли, що королева залюбки, волить їхні бажання. Коли вони прийшли в палац. Два почесних ліхтарі повели їх до королеви. Панурк звернувся до її величності ліхтарною мовою, шанобливо привітав її і попросив дати проводиря до оракула божественної пляшки. Королева люб'язно запросила їх до вечері, сказавши, що там будуть всі її придворні і що поміж них хай мандрівники самі виберуть собі проводиря. Сівши вечеряти, пан Тагрюель та його друзі придивлялися до всіх гостей, прислухалися до їхніх розмов. Королева була вбрана в сукню з гірського кришталю, всипану великими діамантами. Придворні ліхтарі були вбрані хто як вельможні у кришталь, слюду, прості у ріг, церату, папір. На вечерю королеві подали великий смолоскип із білого воску, ліхтарям свічки, кому із сала, кому з горіха, а одному молодому ліхтарикові маленьку розмальовану свічку. Коли Пантагрюель та його друзі повечеряли, їх повели до опочивальні. Вранці з ласкавого дозволу її вели, Розділ 45 Про те, як мандрівники прибули до Оракула Божественної пляшки. Світосяйний ліхтар був чудовим проводирем. І по недовгім часі Пантеґрюель та його друзі причалили до острова, омріяного острова, де стояв храм Божественної пляшки. Ступивши на берег. Панурк хвацько підстрибнув на одній нозі і радісно вигукнув Кінець наші мандрівці, кінець небезпекам. Ми досягли мети, незабаром ми побачимо оракула божественної пляшки. Світосяйний ліхтар виступив уперед і мовив: Я поведу вас до храму Оракула, верховної жриці Бакбук. Хоч би що ви побачили по дорозі. Найдивоглядніше, найхимерніше. Не лякайтесь, все буде добре. Ліхтар повів мандрівників, і незабаром вони опинилися в розкішному винограднику. Там ріс виноград фалернський, анжуйський, Мальвазійський, мускатний та Орлеанський. Гравський, корсіканський, всякий інший. Кущі рясніли соковитими стиглими гронами. Світосяйний ліхтар сказав, що кущі тут завжди такі і влітку, і взимку, і весною і восени. Потім він звелів усім з'їсти по три ягоди, настелити в черевики виноградного листя і взяти в руки по зеленій гілці. Край виноградника височіла пригарна антична арка. За аркою стояла велика альтанка з виноградної лози. На лозі висіли грона винограду п'ятисот гатунків кольорів і форм. Їх створила не природа, а вивели виноградарі. Ягоди були жовті, зелені, сині, бузкові, блакитні, білі, чорні, круглі, довгасті, трикутні, короновидні, яйцевидні, холоваті, вусаті, бородаті. За альтанкою мандрівники побачили вхід у підземний храм. Назустріч їм вийшов губернатор пан Баклагон із вартою, маленькими пляшечками. Вгледівши в руках мандрівників зелені гілки і упізнавши світосяйного ліхтаря, він мовив Шановні мандрівники, я дозволяю вам іти до мудрої бакбук, придворної дами і верховної жриці божественної пляшки. Пан Тагрюель та його друзі почали спускатися мармуровими сходами під землю. Сходи були неймовірно довгі. Мали безліч площинок і знай завертали то праворуч, то ліворуч. Спускаючись, мандрівники думали добре, що в нас є ноги, а то ми котились би, мов бочки у погріб, і як чудово, що веде на світосяйний ліхтар, адже тут так темно і так чорно, що годі собі уявити щось темніше і щось чорніше. Десь на сімдесят восьмому переході панурк зупинився і вигукнув «Проводирю, наш приясний, Благаю вас, вертаємо назад, га? Смерть бичачою присягаюсь, я тремчу від страху. Краще я не буду одружуватись. Благаю, ходімо нагору. Я віддячу вам за клопоти, тільки но ну, ми виберемося із тієї пекельної печери. Їй же Богу, це дорога в пекло. Я навіть чую, як гавкає цербер. Брате Жан, ти тут, любий мій гладунчику, не відходь від мене. Твій меч при тобі. Бо я не взяв із собою ні зброї, ні обладунку. Та тут я, тут, я не бійся, відповів брат Джан. Хочеш, я візьму тебе за комір? Навіть вісімнадцять бісів не вирвуть тебе з моїх рук? Коли в людини безстрашне серце і безстрашна рука, то зброя з'явиться. Треба буде, вона із неба впаде, так, як за давніх часів у Провансі випав Кам'яний град на допомогу Геркулесеві. Коли став він беззбройним перед Нептуновими синами? Каміння ще й досі там лежить. Невже ми й справді в самісіньке пекло спускаємось? Ох. І да, я бісам про чехана, своїх не впізнають. Щоправда, їхніх рогів я трохи боюсь. Та ти, панургу, скоро хочеш одружитися, мусив би більше тих рогів боятися. Їхню розмову урвав світосяйний ліхтар. Він сказав, що в такому святому місці не можна базікати. А боятися нема чого ніхто їх не зачепить адже в руках у них зелені гілки, а в черевиках виноградне листя. Ну, тоді вперед. збадірившися, вигукнув панурк. Всіх бісів ми винищимо до ноги двом смертям не бувати, а одну і не минути. Вперед, вперед, усі біси, всяка нечість, геть з дороги». Я й беріг досі своє життя для того, щоб померти геройською смертю. Я не з полохливих, щоправда, серце в мене калатає, але це тому, що холодно, і повітря важке. Перед до храму Бакбук Верховної жриці божественної пляшки. Тут сходи скінчилися, і мандрівники побачили великі гарні двері із яшми. Вони були зачинені, але не мали ні засувів, ні замків. Тільки посередині висів величезний індійський діамант, оправлений в золото. Світосяйний ліхтар сказав, що далі йти йому не можна. Тепер мандрівники повинні слухатись верховну жрицю бакбук і в усьому їй коритись. Вона поведе їх у храм, вона й виведе їх із храму. Боятися бакбук не слід, вона дуже добра. Світосяйний ліхтар підійшов до дверей. Зняв діамант, поклав його в срібну коробочку, що висіла біля дверей з правого боку, потім витяг з під порога шовковий шнур пурпурового кольору, прив'язав його до двох золотих кілиць, прилаштованих до стулок, і відійшов убік. бік. ж мить стулки самі собою відчинились, і не з гуркотом як слід би було сподіватись, бо двері були дуже масивні й важкі, а з тихим мелодійним. Рокотінням, яке віддалося вгорі з грайною луною. Придивившись, пан Тегрюель помітив внизу між стулками і порогом два маленьких циліндри. Це вони рокотіли, котячись по гладенькій мармуровій підлозі. Здивовані з того, що двері відчинилися самі собою, мандрівники вже були подумали, що світосяйний ліхтар приклав до того місця, де сходилися стулки. Траву, яка зветься Ефіопіс, вона відмикає всі замки і засови. Але потім стали роздивлятися стулки із внутрішнього боку, і помітили недалеко від того місця, де вони сходились, дві залізні пластини, оправлені в корінфську бронзу, та дві блискучі магнітні дошки, прилаштовані до одвірків. Отже, коли світосяйний ліхтар взяв діамант, що правив за замок, магніт притяг до себе залізні пластини, і двері відчинились. На правій пластині був викарбуваний латинський напис Покірного долів». Розділ 46. Про підземний Храм. Прочитавши ці написи, мандрівники почали роздивлятися храм. Такої пишноти вони ніде й ніколи не бачили, навіть уявити собі не могли Підлога мозаїка з обточених самоцвітів, яшми, Офіту, порфіру, агату, халцедону. І так майстерно були викладені ці самоцвіти, що, здавалося, на підлогу хтось кинув оберемок виноградних віт. На вітах висіли важкі грона, а поміж вітами були розсипані рум'яні яблука, жовті груші, сині сливи, золотисті персики. І листя, і грона, і фрукти були як справжні. Мандрівники мимоволі піднімали ноги, щоб на них не наступити. Стіни храму від стелі до підлоги. Були викладені кольоровим мармуром і теж оздоблені мозаїкою. Картини з мозаїки зображували битви, бенкети, урочисті походи, веселі танці, села, міста, фортеці, замки, звірів, птахів, богів, чудовиська і ще багато чого, всього і не злічиш очі розбігалися. Зі стелі звисала величезна люстра. Яка освітлювала храм так, що в ньому було ясно, наче безхмарного сонячного полудня. Як змалювати ці люстру? Де знайти слова й фарби? Під самісіньким склепінням посередині висіло кільце із щирого золота, з нього спускалися три товсті ланцюги, на яких висіла кругла золота пластина. В пластині було чотири отвори. Кожний отвір вправлено порожнисто відкриту зверху кулю одна куля з аметисту, друга з лівійського карбункулу, третя з опалу, четверта з топазу. Всі кулі були наповнені водою. Це була незвичайна вода. Вона не псувалася, не каламутніла, не висихала. Люстра... Сяяла, мов сонце, очам було боляче дивитись. І в цьому сяйві стіни і підлога храму мінилися веселкою. На вазі майстерізбар вирізь би в веселих. Розділ 47 Про те, як верховна жриця Бакбук показала мандрівникам чарівний водограй. Пан Тегрюель та його друзі стояли, мов заворожені, милуючись люстрою, стінами і підлогою храму, і не помітили, як перед ними з'явилася верховна жриця Бакбук з усім своїм почтом. Приязно і весело привітавшися. Бакбук повела їх на середину храму під самісіньку люстру. І там вони побачили небаченої, невимовної, неуявимої краси водограй із прозорого алебастру. Зовні він був семикутний, всередині круглий. На кожному куті височіла колона перша сапфірова, небесно блакитна, друга Гіацинтова, на ній подекуди були вирізблені літери А та І, третя діамантова, блискуча й осяйна, мов блискавка, четверта Рубінова, п'ята Смарагдова, шоста Агатова, сьома Селенітова. Всередині її виднівся місяць. Стародавні халдеї та маги вважали, що між сімома небесними світилами та цими самоцвітами існує тісний зв'язок. Отож на першій колонії стояла свинцева статуя бога Сатурна з косою в руках і з золотим покритим маллю журавлем біля ніг, на другій Юпітер із золотим орлом на грудях, на третій золотий Феб з білим півнем у правій руці, на четвертій Марс із левом біля ніг, на п'ятій Венера, біля ніг якої сиділа біла голубка, на шостій Меркурій із лелекою біля ніг, на сьомий срібний місяць із хортом на грудях. Колони з'єднувалися між собою арками. Над арками, спираючись на них, здіймалася кришталева баня, кругла, прозора і гладенька. Ця баня правила водограйві за дах. На бані видніли напрочуд вишукані зграбні фігурки та літери, дванадцять знаків зодіаку. Дванадцять місяців, обидва сонцестояння, обидва рівнодення, найвизначніші зірки біля південного полюса. Зверху на бані квітла лілея. Три її пелюстки були із перлин, завбільшки, як людська долоня, кожна. В чашиці лілеї лежав карбункул, здоровий, як страусове яйце. Він сяяв. Яскравіше за сонце і за блискавку. Мандрівники ледве не осліпли, коли глянули на нього. Люстра в цьому храмі та баня над водограєм не зрівнялися б з усіма багатствами, з усіма дивовижами, які ховають в надрах своїх Азія, Африка та Європа разом взяті. Куди там до них перлинам, сережкам цариці Клеопатри, одну з яких. Подарунок Антонія, вона, розчинивши в отці, випила. Куди там до них сукні лолії Пауліни, вигаптувані смарагдами та перлами, сукні, від якої був у нестямному захваті весь Рим, місто, що мало славу скарбниці переможців грабіжників всього світу. Вода в водограї била трьома струменями, перлові труби, по яких вона текла. Лежали на дні, мов два велетенські равлики. Бакбук звеліла пантагрюелеві прислухатись до того, як дзюрчить вода. Це дзюрчання було дуже приємне, ніжне, мелодійне і ледь приглушене. Здавалося, воно линуло із найглибших глибин земних. Потім верховна жриця повернулася до пантагрюелевих друзів, сміхнулася і мовила Ласкаво вас прошу, люби мандрівники. Випити води з цього водограю. Ви не пошкодуєте? О, ми вип'ємо, вип'ємо залюбки, відповіли вони. Слуги принесли келихи, кубки, чаші, срібні, кришталеві, порцелянові, зачерпнули води з водограю і піднесли мандрівникам. Коли вони випили, бакбук спитала, чи сподобалася вода. Дуже, дуже – захоплено вигукнули ті. Вона свіжа, холодна, як джерельна, і така самочиста й прозора. За якусь мить пан Тагрюель та його друзі відчули, що з ними коїться щось дивне. Кров у жилах погарячішала, побігла швидше, щоки запащили рум'янцем, руки й ноги налилися міцю – ми мов би, помолодшали на десять років, мовили вони. Випийте ще, сказала Бакбук. Вони випили і за хвилину відчули себе. Бо... Розділ 48. Про те, як Панург розмовляв із оракулом божественної пляшки. Ну, тепер ви впевнились, що це таки справді чудодійна вода?» – спитала Бакбук. Хто з вас хоче поговорити з Божественною пляшкою? Я. вигукнув Панург. Бакбук накинула на Панурга плащ. Наділа йому на голову білу шапочку, тричі вмила водою з чарівного водограю, а потім загадала обійти водограй довкруж дев'ять разів і тричі підстрибнути. Тим часом вона гортала ритуальну книгу і промовляла заклинання. Бакбук повела панурга через золоті двері, круглу каплицю, збудовану з прозорого каменю. Вікон у ній не було. Але крізь розколину в скелі, яка прикривала храм зверху, падало ясне проміння і осявало всю каплицю. Посеред каплиці панурк побачив семикутну водойму, а у водоймі величезну овальну пляшку з найчистішого, найпрозорішого кришталю. Бакбук звеліла панургові стати навколішки, поцілувати край водойми а потім протанцювати навколо неї три ритуальні танці. Тоді наказала йому сісти біля водойми, розгорнула книгу і щось шепнула панургові у ліве вухо. Вислухавши її, панурк заспівав Ти ж опляшко, славне всюди знань надбання. Спрагло й важко ждати буду віщування. Коли панурк доспівав пісню, бакбук кинула щось у водойму, і вода в ній забулькотіла, завирувала. Бакбук мовчки стояла біля панурга. Раптом у божественній плясці щось зашуміло. Так мов би, випустили стрілу зарбалета, чи пішов рясний дощ. Шум гучнішов, гучнішов, Нарешті почувся голосний звук. Трінк. Ой, божественна пляшка розбилася або тріснула, вигукнув панурк. Саме з таким звуком тріскаються пляшки, коли їх кидають у вогонь. Друже, складіть уклінну дяку небові, мовила Бакбук. Ви почули слово Божественної пляшки, та ще й таке правдиве, мудре, веселе. Розділ про те, як Бакбук витлумачила слово «трінг», мовлене божественною пляшкою. Привівши панурга в храм, Бакбук дістала зі скриньки велику книгу в срібній оправі, розгорнула її і сказала. Любі мої мандрівники, слухайте те, що я вам прочитаю. Слово «трінг» відоме всім оракулам. Знають також всі народи світу. Означає це слово пий, без питва, без рідини, себто без води, не може існувати жодна людина, жодна тварина, жодна рослина. Але є інше питво, без якого не гоже жити саме людині. Є джерело, з якого людина повинна пити щодня. Щоночі, щогодини, щохвилини, щомиті. Джерело це завжди повне і ніколи не висихає. Ви, мабуть, уже здогадалися, про що я веду мову? Це джерело, знання, знання про все те, що є на світі. І коли ви припадете до цього джерела, то вже не відірвитесь від нього. Бо відчуєте себе могутніми, справедливими, здатними до будь-якого діла. З ваших очей спаде полуда, ви виберетеся з прірви темряви, ви звільнитеся від пересудів, від забобонів, ви зажадаєте нового життя, творчого, а не споглядального, ви забудете про недуги, втому, нудьгу, ви навчитеся прозирати таємничі сили природи, які нині, здаються вам незбагненними і непідкоренними. Однак затямте, любі мандрівники, шлях до цього джерела, п'ючи, з якого ви станете знаттєлюбими і життєтворцями, не вторований. Він увесь поріз колючим терном, на ньому лежать велетенські кам'яні брили. Його перетинають бурхливі потоки. Щоб добутися до джерела, вам доведеться добряче потрудитися, і ви знову муситимете взяти собі за проводиря світосяйний ліхтар, справжню, мудру науку. Світосяйний ліхтар розсіє темряву, освітить вам шлях. Подібно до того, як ви пливли, мандрували нескінченними морями і зійшли оце в наш таємничий підземний світ, ви помандруєте по світу речей і явищ зовсім вам незнаних, зовсім незрозумілих. Бакбук, як чудово ви говорите, яка мудра ваша мова. вигукнув панурк. Тільки одного ви не сказали женитися мені чи не женитися? Друже, всміхнулася Бакбук у відповідь. Коли світло знань розсіє морок, що огортає майже все навколо вас, ви зумієте вибрати собі таку дружину, про яку мрієте? Ну, краще не скажеш мовив пантегрюель. І я колись казав вам майже те саме, панургу. Отже трінк. Так чи не так, брате Жан? Трінк, трінк. вигукнув брат Жан. Велика Бакбук, як вам віддячити за вашу високу ласку? О, не кажіть про вдячність, відповіла Бакбук. Аби лиш ви були вдоволені. Кращої нагороди мені не треба. Ми тут під землею найвище благо вбачаємо не в тому, щоб брати і приймати, а в тому, щоб давати і дарувати. Одне тільки я попрошу вас зробити вписати ваші імена і назву країни, з якої ви прибули, в ритуальну книгу. Мандрівники охоче зробили те, про що просила їх Бакбук. Потім Бакбук наповнила водою з чарівного водограю три міхи, і, подавши їх мандрівникам, мовила Вертайтеся, друзі, у ваш світ, і розкажіть там, що під землею є незліченні скарби. Все, що ви бачите на небі і називаєте феноменами, все, що є в річках та морях. Не можна порівняти з тим, що ховає в собі земля. Філософи ваші ремствують і побиваються, мовляв, більше нічого відкривати, бо все вже відкрили стародавні філософи. Ні. Скільки всього іще не відкрито, скільки всього іще треба відкривати. Мудрець фалес. Коли єгипетський цар Амазіс спитав його, що в світі найрозумніше, відповів час, бо тільки з плином часу відкривається і буде відкриватися все найпотаємніше. Тимто стародавні греки називали Бога Сатурна, тобто час, батьком істини, а істину дочкою часу. Мине час. І ваші філософи зрозуміють, що їхні знання, так само, як і знання їхніх попередників, лиш наймізерніша частка того, що являє собою світ. Коли ви повернетеся на кораблі, то побачите, що вони налаштовані до тривалої подорожі. Поки ви гостювали тут, у нас під землею, я цим поклопоталася. Отже, друзі! Вирушайте в плавання і будьте певні, ви обманете всі небезпеки і щасливо причалите до своєї гавані. Ось лист, віддайте його вашому володарю Гаргантюа. перекажіть йому та славним його підданцям щире вітання від нас. Бакбук. Дала Пантегрюелеві листа, згорнутого в сувій і запечатаного. Пантегрюель красно їй подякував і бакбук повела мандрівників на гору. Вони пройшли по всьому острову зеленобуйному, квітому, шовкотравому, запашнозелому, теплому й погідному, як їхня мила і люба. Турень. У гавані їх чекав караван. В ранішнє сонце обливало кораблі.